Всім привіт, мої друзі! Я продовжую грати в ігрушку Stasis. Ігрушка про космос, ігрушка хорор, ігрушка дуже цікава, друзі. Місцями бридка, місцями зненацька можуть нас тут і злякати, і вбити, і так далі. В попередній серії ми на вагонетки перемістилися в іншу локацію. Тобто ми наближаємося, можливо, до своєї жінки або доньки. Побачимо. Давайте все будемо обслідувати. Так, труп. Для цієї мятуючої душі не було пристанища. Взагалі-то, якщо ви не бачили попередні серії, то обов'язково подивіться, тому що немає сенсу дивитися далі. Це ви так повинні знати. Так. Полізли до трупа. Як тяжко Джону, бачите? Взагалі йому тяжко і морально, і фізично. Де? Тут труп. Весь окровавлений. Атеа взагалі не хоче з нами зв'язуватись. 18 травня. Сьогодні знову відключили електрику. Чорт, я думав, вони починили сіть. Люди виглядять хуже звичайного. У одного моєї парнішки був випадок. А, припадок. Он трясся і царапав пол. Будь то одломки. Я поговорив із сестрами. Начебто би вони знайшли в організмі якийсь наркотик. Він клявся, що чистий і нічого не приймав. Но трибунал все ж таки збирають. Штука в тому, що я йому вірю. Останній час всі себе странно ведуть. 6 листопада. Що відбувається з моїм прекрасним кораблем? Ця дрянь росте у малютки по всьому хребту. Як ракова опухоль. Закидує письмами Малана, но он ні на одно не ответил. А він читає, я знаю. Після кожного листа приходять балуани із гідропоніки з образцями. На днях припер к стенки його асистентку і спросив, коли нам видадуть пайки. Вона на мене глянула так, будто неділю не спала і говорить, скоро, ми тут все не досипаємо. Питає зрадуватися кожному дню, но винтики уже на износ крутяться, якщо не сорвались. Я уже не за двигателями сліжу в основному, а в драки ув'язуваюсь. Можливо взяти ребят в машинний отсек і спалити к чертям цю дрянь на корпусі. Тільки от боюся, що вже буде пізно. 20 грудня. Інженерів більше немає, надії теж. Коли вдається вбрати цю дрянь, не вдається нічого. Я це диктую, сидя під главним терміналом безпеки. Не думаю, що мене тут почують. Остальні, хто вижив, запились між переборками, але всі боялись вилізати, поки не появилися хоч подобі защити. Я їм розтолкував, що ми здохнемо либо з голоду, либо нас їдять. Так що вони проголосували подавляючим більшинством, щоб я пішов і привів допомогу. Я виліз через технічний тунель і запрограмував термінал безпеки, розпізнавати всіх, хто з чіпом, як ворогів. Так хоч пушки будуть на нашій стороні. Не впевнений, що зробить, але я зробив, що мог. Остався один, чорт, я вже привик, так і не знайшов нужну дівчинку і все таке. Слышал крики, почти уверен, что это Лотис. Они, наверное, все уже мертвы. Но наверняка не скажу. Слышал, как эти монстры обдирают с пола и стен панели, будто бумажные обои. Черта с два, они меня так под полом найдут. А вы знали, что Гай Фокс спрыгнул из эшафота с петлей на шее? Они его хотели придушить слегка, а потом порвать на куски. А он обдурил палачей, сломал себе шею, прежде чем они его начали питать. Вот и я так сделаю, у меня тут пистолет. Залишилась одна пуля, а мне больше не потрібно. Заметки и отчеты. Хана, скільки тут читанини? Доктор Іль Раджкупар. Весь персонал, персональні чіпи. Дорогі сотрудники, письмо адресовано всім, хто ще получає письма в внутрі сіті. Ви ж знаєте, що ці существа используют персональний чіп, щоб проходити охраняємо заслони. Чтобы избежать этого, предлагаю, чтобы каждый из вас по графику явился под охранник основной хирургической капсулы. Там у вас извлекут персональный чип. Затем мы перепрограммируем протоколы безопасности против носителей чипа. Не открывайте двери, если не услышите пароль. Сегодня это эгида. Электронная почта. Выходни. От Драйсон. Инженеры. Кому? Что стряслось?
Стряслось ось що, невідома субстанція продовжує розповсюджуватися. Забила машини порти з Ді по Джі, я перекину за пару слов з інженерами тяги. Ця штука знижує ефективність. Коротше, говорили, корабль серйозно вдавляється. Розплісені. Ну, в общем, друзі, прочитали, кому потрібно. Ясненько. Відбувається жахливе. Це ми вже і так знаємо. Куди будемо йти? Тіні від вентилятора. Що в нас взагалі є? У нас є Кока-Кола, яку Джонні хоче пити. В нас є... Так, тіні від вентилятора. Тіні від повільного вращаючих лопастей заставляють вас нервувати. По углам мерещиться подозрительне движення. Тобто, повільно вращаючий вентилятор. Воздух в тунелі то просто затхлий, то несе запах гнієння. Добре. Труп ми вже обшукали. Давайте до терміналу сходимо. Давайте сюди спочатку. Можливо, чи тут цікаве. Можливо, зараз нас хтось злякає. А можливо, ми ще знаємо цікаве. Не знаю. Побачимо. Я думаю, що нас тут зараз засосе вентилятор. А, він ж повільно вращається. Як воно засосе? Ніяк. Це як, знаєте, в обітель зла фільм. Оселя зла. І що? А нічого. То там, в якійсь частині, не пам'ятаю, в якій, чи в третій, чи в четвертій, коли Міла Йовович, коли вони добиралися до мурашника, когось там засмоктало вентилятор, такий здоровенний. Якщо ви дивилися «Оселю зла», раджу подивитися. Якщо не бачили, раджу подивитися. Якщо бачили, то ви, напевно, згадаєте. Давайте. Термінал охорони пушки. О, вже, що це таке? Що це нам дає? Загадка чи що є? Як це все працює? Ага. Пістолет? Нічого собі. У нас і пістолет там буде зараз. Із ствола йде легкий запах пороха. Давай, Джон, давай. Заряджений пістолет. Тобто, що ми можемо зараз робити? I can try to make it fit, but it may break. Можливо, кудись потрібно стрельнути. I don't know what I was thinking there. Давайте сюди проліземо. Навіть не знаю. Це вже, шановні друзі, восьма серія на момент запису. Тут нічого нема, давайте сюди поліземо. Можливо, щось тут. Ну тут тупік, ясно що. Ну давайте спробуємо, тому що можливо щось вискочить. Нічого. Добре. This isn't gonna work. Не сработає. Турель. I don't think that'll work. Пушка відключена і дрімлять. Тобто, ми тут знайшли незаряджений пістолет. Давайте до терміналу ще раз підліземо.
можливо. Давайте так. I don't think that'll work. Ти думаєш, що сработає? I don't think this will fit. Давайте ще до терміналу. Якщо ні, тоді вже поліземо назад. Тому що я поки що не знаю, що робити. Так. Crane Anti-Persona Systems. Remote Sentry зброя. Сила, статус, в общем. Weapon — це зброя. Не знаю, друзі. Полізу назад. Так, тобто... Ух, ох і жуть. Що ми можемо тут зробити? Давайте я збережу гру. В нас є кола. That's just crazy. Although... Що взагалі ми можемо зробити? Я так і знав. Напевно, потрібно її відключити. А відключити її можна знизу. Свисающий провод. Ага. Обривки кабеля. Що нам це дає? I think that'll just break it. Можливо, щось там потрібно кинути на вентилятор? Не знаю. Давайте пробувати. This isn't gonna work. Probably not a good idea. Давайте сюди ще раз. Чекайте, я порозбираюсь, потім повернемось. Друзі, виявляється, потрібно, знаєте що, просто пролити на термінал охорони пушки юку-колу. І ця турель замкне. Замкнеться назавжди. Щоб ми могли далі пройти. Я хвилин 20-30 розбирався. І так і тикав, натискав на все, що можна, і розібрався. Сам розібрався, до речі. Не дивився підказки. Це вже би я взагалі там би довго розбирався, то я б уже б, звичайно, десь би погуглив би, як кажу. Так. Що тепер у нас тут є? Тут ми усе вже обслідували. Давайте йти тепер. Море крові, немає трупів. Іти далі. Не зрозумів. These don't go well together. Maybe. No.
А що мені, як мені пройти далі? Та ви знущаєтесь, чи що? Обривки кабеля. I think that'll just break it. No, that won't work. That's just crazy. Although... No, that won't work. А що мені робити? This isn't gonna work. Давайте ще раз. That's just crazy. Странная идея. This isn't gonna work. No, crazy. I don't know what I was thinking there. Так а що мені робити? I think that'll just break it. Ага. I hate doors. Потрібно було підійти тільки. One override. Сейчас перехватимо. Shit, чорт, Джон, система безпеки в медотсеці недоступна. Схоже, їх перезавантажили локально. У мене немає доступу. Що-небудь придумаю. Ну, як завжди, що-небудь придумаю. Що-небудь придумаю. Ну, що мені робити? That's ridiculous. I think that'll just break it. No, that won't work. Що, можливо, назад? Чи що? Можливо, щось і там пропустив? Турель. I don't know what I was thinking there. Ага, дивіться. Просто цей, як кажуть, пікселі хантінг. Тоді наводив, начебто не було зробити. Ого! Тоді наводив, начебто на цю пушку. Не наводилося. А це навелося. Wow. Ух ти! Да, ох тобі ух ти. Ідемо, Джон. Море крові, немає трупів. Увага! Дана зона закрита для всіх носителів активного персонажа чіпа. Будь ласка, зверніться з оператором за інструкціями. Та чуєш, ці носії, це все на кораблі. Вони змінили настройки безпеки, не дають нікому спуститися. Ілі піднятися, чи піднятися? Ого, скільки крові, блін, жесть. Збережемо рут, шановні друзі. Так. Ви бачили, глюк, мене не було. Просто іграшка, бачите, трішки вона із багами чуть-чуть. Трішечки зовсім. Знищена охоронна пушка. Ви уговорюєте себе, що тепер пушка безпечна. А що в мене є? В мене є обривки кабеля і незаряджений пістолет. Давайте спочатку сюди сходимо. Кров. Сліпячі вспишки молнії вихватують із цементи потоки крові на окнах. Цифрова і записна книжка. В
знову читати. Еріка Боксер, 16 квітня, грьобаний сукін син. Повірити не могу, но какой мужик бросит девушку в годовщину их встречи? Даника, бедняжка, в истерике, пришлось поменяться сменами из-за этого подонка. Спасибо, Сэдди помогла. Она отличная подруга. В общем, друзья, прочитайте. Я прочитаю уже при монтажу. Кому потрібно, на паузу натисне і перечитає, тому що це дуже займає багато часу. Напишіть в коментарях, чи вам не дуже нудно, коли я читаю. Я думаю, нудновато. 18 вересня. Ну реально, читати дуже багато. Дивіться, скільки читати. Так, добре. Стулья. Ряди сидінь пустують. Окошко. Давайте заглянемо в окошко. Схоже, я знайшов команду. Теж все в крові. Як хлопець внизу? Можна і так сказати. Я не впевнений, скільки тут людей. І це як з картини в Євгенічних війнах. Спробуй пробратися далі. І ще кілька рівней. Поступово. Так, тобто ми одне вікно подивилися. О, жесть, часті тіла. Ми взяли з вами, друзі, часті тіла, жесть. Так, цифрова книжка. Седі Акалістер. 18 вересня. Теж так само я пройдуся, а ви прочитаєте. Кому це цікаво? То любить дуже так вглублятися в такий сюжет. Я теж дуже полюбляю, але на момент запису це реально трішки нудновато. Я думаю, ви будете дуже раді, що я це все пропускаю. Кому потрібно, це ставити на паузу і читати. Доктор Аль Раджкупар. Жесть. Багато читанини, звісно. Тобто, якось так. Так. Ліфт. Ага, у нас є туди прохід. Сходимо, мабуть, сюди. І сюди є прохід. Ага. Тобто... Зараз все по порядку. Давайте сходимо сюди. Ну, жесть. Скільки тут шляхів. П'ятна крові. Мигаючий світ помімо волі притягує взгляд к дуги кровавий блиск на стіні. Хто це плаче? Стойка регістрації. Контури стильного стола регістрації повторюють із гібісті. Кресло, как будто в ужасе, отвернулось от зрелища, устоявшейся здесь кровавой бани. Терминал водосека. Обнаружен персональный чип Джон Марочек. Персональный чип не имеет допуска безопасности системы блокирования. Топа ничего не активное. У нас есть части тела. Так. Кресло.
Що в нас тут ще є? Захисна двері головного входу медосей. Нічого ми тут не зробимо, да? No. Нічого. Crazy. Да, глупо. Так, ну... Тоді йдемо назад. Немає тут поки що, нічого ми не зробимо. Йдемо сюди. Ого, що це таке? Кров. Неможливо навіть намагатися зачитати, скільки людей тут погибло, загинуло. П'ятна крові, це нагадує абстрактну живопись. Под одним углом це схоже на чию-то бездумну, механічно виконану роботу. Но по другим маски наповняються яростю, безпорядочно і безшабашно. На цих костюмах немає явних пошкоджень, зато є новий багряний узор. Тобто, це силове поле якесь. Туди ще далі прохід, давайте підійдемо сюди. Виявлені серотоновий рецептор. Тобто, кислородна капсула. Навіщо це все? Дивіться, намотав. Капсула з кислородом обмотана проводами. Потрібно, навіть я вгадав, бачите? Maybe. No. Куди її застосувати, ще невідомо. Підійдемо сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Ми пройшли? Нічого собі. Так, давайте назад. Назад. Що в нас тут? О, вже скільки тут всього? Просто в шоці. Медицинське оборудовання, в отличие від большинства механізмів, це не калічить, а лічить. Ізлічений чіп. Їй розрізали спину. Відімо вручну, видалили чіпи. От чому перегрузили систему безпеки в медосекі? Трупи в жилому отсеку, і з них взяли кожу. Ці тварі відкривають чіпами запірки отсеки. Відімо просікли, як це працює. Так як мені попасти на ніжній палубі. Видали чіп. Чого? Може електрошок? Ні, не спрацює. О, Джон, є тільки один вірний спосіб. Що? Ти о чому? Хірургічна капсула повинна бути запрограмована на ізлічення. Для тої жінки воно боком вийшло. По-другому не можна, якщо ти телепортуватися не вмієш. Те, я в хірургії. Джон, готов капсулу. Жесть, скільки тут всього? Трубки. Ви воображаєте себе доктором із космоопери і придумуєте броскове названня для цього агрегата. Давайте щось візьмемо тут. Ізлічений тип. Так, тобто персональний чіп. I think that'll just break it. Капсула з кислородом, обмотана проводами, частина тіла. It's just crazy. Although... Цифрова книжка, знову читанина. Ісайя Аль-Раджкупар. Тобто все я прочитаю, шановні друзі, при монтажі, а ви читайте зараз, коли я вам даю цю можливість. Тому що це реально дуже займе дуже багато часу. Я так пробіжу голосами так трішки, щоб мати трішки хоч розуміння. Назад. Але вже я відчуваю, що ми підходимо все ближче і ближче до завершення. Це 8-ма серія, можливо ще серія чи дві. Максимум, я думаю, максимум дві серії і буде фінал. Побачимо.
Так, що ми тут, хірургічний глиток? Прийомник органіки, це можливо положити під час тіл, чи що? I don't know what I was thinking there. No, crazy. Кріокапсулу взяли. Пустой жидкісний контейнер. I can't see it working like that. Maybe? No. Не знаю, що, як з цим працює. Анестезію. Увіця капсула CaneMate Tech не виготовлена для вибраної програми. It doesn't work. Не знаю, як це працює. I can't see it working like that. Кислородний балон. Ага, сюди, бачите, правильно. Ставимо. Хірургічна капсула CaneMate не готова для виборної програми. Що тепер? Ставлю я балон. Тоді що? Почекайте, друзі. Поїхали далі. Важливий дзвінок був. Як завжди. На підходящий момент. Так. I can't see it working like that. These don't go well together. Що куди класти, що робити? Що робити? I don't think that'll work. Взагалі що робити, я не знаю. Часті тіла. I can try to make it fit, but it may break. Можливо сюди? Ні. Maybe. No. Ні. Давайте все протикаємо. No, that won't work. Добре, давайте. Звідси виберемось назад. Глянемо, що там. А, тобто, можливо, ачіп. This isn't going to work. Не спрацює. Назад. Де цей чіп персональний ставити? Чи в тіло, чи куди? Чи можливо, а якщо так? I can't see it working like that. I don't think that'll work. This isn't gonna work. А що в ліфті? Що в ліфті? I think that'll just break it. Maybe if it... No. No, that won't work. Біляємо сюди. Get a Jukai Whiskey Mixer for just 100 credits and a TV Twister. Between 1 and 2 a.m. at Tetsu's Blue Lake. Tell them your friend Phil sent you. Tetsu's meat that almost tastes real. Так, давайте пробуємо ще так. Ой, не те. Maybe? No. Я в ступорі, друзі. Не знаю, що робити далі. Ще назад давайте. А ми там нічого не пропустили. Ні, це вже назад. Тут нічого немає. Все тут. Все робитиметься тут. Так, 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 так. Ліфт. Можливо, це ліфт. В майбутньому, як ми тут все поробимо, на цьому ліфту кудись піднімемося і опустимось вниз. Не знаю. Давайте я гру збережу зараз.
Так. І зараз я подивлюся, буду розбиратися, щоб не витрачати тільки час даремно. Так, тобто я бігав, друзі. Потрібно, напевно, зайти в цю кімнату і знайти тут. Крісло реєстратора. Десь тут щось я пікселі хантінг цей. Так. Пустой. I don't know what I was thinking there. Бачите, я чіп підложив. І все. Тепер у нас силове поле відключено. Круто. Це було не так просто, я вам скажу. Без підсказки в мене нічого не вийшло. Тобто, можливо, там силове поле відключили. Так, це нам куди бігти? Сюди? Так, бачите? Відключили ми силове поле. Брошена стазіс капсула. О, жесть. Теа, виживший. Є хтось живий? Не зовсім. Він у стазісі. Вчити виводить людей із стазіса не по протоколу, небезпечно. А мене хто розбудив? Забудь його, Джон. Думай про свою справу. Тобто що, ми тут нічого не зробимо? Можливо, якісь підсказки? Пуста є стазіс капсула, ще якась? Іще пуста стазіс капсула. Ох, це пікселі хантінг. Быть не может, среди всего кровавого месива тут есть выживший. Жизненные показатели в норме. Может, он знает, что сбылось на грунтнике. Знакомые с очертанием капсулы вызывают грусть. Капсула пуста, но вполне исправна. Выломанная дверь. Еще одна. А, это сама. Сама. О, вже, що тут? О, чіп. Ноги. Ноги? Жесть. Another body. Опять труп. Парочка. Беррі Картер, 20 лютого. В общем, читайте, друзі, тому що реально це дуже займає багато часу. Займає часу на те, що ми розгадуємо загадки. Деякі мені вдаються дуже важко. Деякі не так важко. Можливо, щось як пропустимо, то нічого страшного. Щось не дочитаємо. Все одно суть вся. Все одно нам ясно все. І так з вами. Ми з вами дуже розумні. Балони для зберігання. Судя по прочності использованих матеріалів і по предупредительним надписям, в балонах храняться опасні вещества. Ящики для хранення. У стіни безпорядочно свалені ящики і коробки, очевидно, для хранення. Чіп стазіс капсули. Угу. Все? Тут більше нічого немає. No, it's one. Добре. Ми взяли чіп. Можливо, десь там потрібно його ставити. Хоча я не впевнений. Попробуємо. Так, що в нас тут взагалі? Кислородний балон, прийомник органіки. Так, що в нас тут? Чіпс, стазіс капсули.
Куди його вставляти, я не знаю взагалі. This isn't gonna work. Оу, жесть. Анестезія, кріокапсула. I think that would break. I don't think this will fit. I can't see it working like that. Прийомник органіки. Organic matter receptacle requires refined biological tissue. Реально, ця серія сама складніша з усіх, що я грав. Кислородний балон. Навіть не знаю. Давайте. Чіп стати з капсули. I can try to make it fit, but it may break. Можливо сюди? Ні. These don't go well together. Так і що робити? Фух. Щось тут не те. Давайте назад. Ми нічого не можемо відкрити. No, that won't work. We are at the cusp of greatness. In the words of Henry Kane himself, humanity has chosen us to do its good work. Тут нічого немає. Можливо, ми щось там пропустили. I think that'll just break it. Сломаний стазіс термінал. Ага. Точно, дивіться. Ха-ха, круто. Що робити? Ух-ух, жесть. Як це працює? Підказки. Напевно отут. Давайте дивитися. Так, H3CNO. В общем, це у нас. Ага. Один. Це у нас виходить посередині H3. Потім посередині H3. Потім зверху така фігня. І така фігня в голові. Блін, як все складно. Фу.
Ух, давайте я зараз ще прозбираюсь, тому що це дуже займає багато часу. В общем, друзі, не все так просто. Зараз будемо з вами... так. Тут у нас один. Тут у нас один. Потім іде три, два, чотири. Ні? Ага. Так, отак. Потім отут іде в нас. Взагалі я в школі не любив ці біологію, всі оці вещі. Блін, просто жесть. Не зрозумів, а чому неправильно? Один, один. Ага, тут чотири. Тут чотири. Та ви знущаєтесь. Так, чотири. Чотири. Потім один. Начебто так, потім один. Потім три. Потім два. Чому неправильно? Начебто так і сказано. Давайте ще раз. Чотири. Де щось неправильно роблю. Так, еш. О, Н. Начебто так. Ага, здається оце. Правильно. Хто це? Жесть. Ей, тихше. Все буде добре. Щоб тебе... Я почула крики. Я його розбудив. Визвав. І він не витримав. Жесть. Жесть, друзі. Думаю, я його вбив. Здається, я щось зробив. Та говорю, що залиш його. Він був мертвий з тої моєї хвилини, коли його заморозили. Ти всього не зробила його смерть проще. Я вбив людину, Теа. I just killed a man, Tia. You need to move before you become another body. Двигайся, іди следующий труп, ти. Have some mercy. Mercy? You have no idea how much mercy I have. Ти себе уявляєш, во мені милосердя. I've been in hell. Я пройшла через ад. Приймала рішення, котрі вбивали людей. This isn't just about you. Діло більше не в тобі. Пробач, Джон. Ти мені потрібен. Щось мені за те, а не подобається. Якась вона... Нертвець. Мені так жаль, так жаль. Бледне лісо, все одно жутко, примасой. Ой, грімасой. Просто жесть. Нічого не потрібно. Тобто, що нам це дало? Тут нічого не змінилося. Розчленене тіло. Щось взяв? This isn't going to work. Нічого я не взяв. Можливо,
можливість тут щось пропустити. Пропускаю. Не знаю, друзі. Повертаємось назад. Що нам це дало? Що робити далі? Organic matter receptacle requires refined biological tissue. I don't think that'll work. Probably not a good idea. Maybe. No. Криокапсула. Хірургічний лоток. Ага, сюди потрібно покласти. Ага. Он воно йшов. І що тепер? I think that would break. Що тепер? Ну, поклали ми що. Фух. Пустой жидкісний стазіс-контейнер. Не знаю, можливо, щось на труп потрібно навести. Не знаю, що робити. I can try to make it fit, but it may break. Давайте збігаємо назад. Можливо, щось ми тут пропустили. Так, добре, давайте зараз ще я розгадаю, буду дивитися підсказки. Коротше, друзі, дивіться, криоконсервація жидкість, ось вона. Перерив я тут все, бігав. Виявляється, тут потрібно набрати. Тобто ми набрали цю жидкість. Біжимо назад. Це, ну, реально потрібно шукати, бігати місцями. Ірочка трішки виморює, але... Виморює, але ж що поробиш? Вона дуже цікава. І що тепер? Капсула хірургічна кінемет не підготовлена до вибраної програми. В смислі? Це ще не все чи що? А, пістолетом потрібно було. Жесть. Очищений органічний матеріал. Ну, що тепер робити? Прийомник органіки. Сюди кладемо. Нарешті ми це зробили. І капсула кінемет готова до використання. Хірургічна установка койка. Жесть. Ти там часом не спиш? Дуже смішно. Вибач, так, чорт, тут даже будь обережним, буде мало. Будьте трохи, будь мало. Все буде добре. Все буде добре. Електрика на середині операції не вирубить. Чорт, Джон, тобі обов'язково так говорити? Мені позвоночник скроють, мовити пошутіть разок. Я слідкую за капсулою. Диши, старий. Ти справишся.
жесть. Стазис, стазис. Просто жесть. Где загрузочка? Да, ця серія така сама складніша і взагалі. Ми такі речі робимо жахливі, що. Бридка, фе. Іграшка дуже цікава, ну така, ну реально бридкувата. Чисто Джон Марачек. Аеробік автоматизована хірургічна капсула. Врач об'яснить вам ход процедури і запропонує задати любі питання. Ось процедури мог появитися неприятні ощущення, в тому числі головна біль, що показалася через місцестрой, якщо відпитуєте неприятні ощущення і нуждаєтесь в лікарстві або терапії. Початок розміщення головної рамки. Внимание, объект не прошел протокольную подготовку. Жень. Что робите? Мне что робите, чи ні? Чи воно саме? А, натискати чи що? Типа самоскриття, жесть. Це телефонія програма 0415. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бідний Джон. Получення результату МРТ. От шика. Я не знаю, чи я все правильно роблю, я не знаю, що це. Я не знаю, що робити, друзі. Виявлені повреження. Це жахливо. Операція завершена. Об'єкт мертв. Жив. Мертв. Жив. Програма завершена. Приятного дня. А то хто лізе? А то хто лізе? Ви що, знущаєтесь чи що? Хто хтось ліз, ви бачили? Що ми робимо? Це жахливо. Дивіться, то тварюка живе. Той труп. То не ми, здається, то тут інший. Той, що ми скинули зі столу. Це жахливо. Фух, і що тепер? Що це таке взагалі? Ребекка. Ребекка, ні, Ребекка, біги, ні, Ребекка. Біги, біжи. Ні, Ребекка, біжи. Ребекка. Біжи. Run. Біжи! Ребекка, run! Ребекка, біжи! Джон? Джон? Де? Де? Я тут! Намагався зв'язатися, нічого не слухав. Не слухав. Я вже думала, кінець, скільки мене було? Два часа. Я не знаю, це так жахливо. Я назву цю серію. Я жив. Okay. Більше частю. Alive. Mostly. Спина болить.
адських. І ще три яруса, і знайдеш дощ. Думай об цьому. Тебе достатньо стимулятора, щоб держатися ще кілька годин. Стимулятори? Не любив ніколи. Ну ці явно хороші. Фух, друзі, ну це, я назву цю серію, сама жахлива серія, взагалі, сама бридка, ні, напевно назву, сама бридка відеоігра. Фух, давайте на цьому закінчимо, тому що це реально було бридко і пфе. Давайте я збережу гру на цьому етапі. Напишіть коментарі, якщо ви з цього приводу скажете. Я чуть не блювану, реально. Давайте на цьому закінчувати, шановні друзі. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментар, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал, підтримуйте мене фінансово обов'язково, друзі, бо я для вас стараюся постійно. Тому на цьому етапі давайте закінчимо. Я думаю, що ще кілька серій буде фінал. Я вже надіюся, що скоро ми закінчимо. Дякую всім за увагу.